Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні поговоримо, як ви вже зрозуміли, про мій саморобний сонячний контролер моєї сонячної електростанції. До речі, хто перший раз зайшов на мій канал, то в мене канал по альтернативній енергетиці, саморобний тепловий насос, сонячна електростанція без інвертора ЕКБ, сонячний колектор, вітрогенератор, все є в опису під відео, заходьте, дивіться, там посилання на всі плейлисти є, вибирайте, що вам треба і робіть. Так, і про цей же ж сонячний контролер. Мені давно вже писали, і я сам був раніше чомусь про нього негативної думки, і завжди стремився до якогось контролера, там, МППТ, оце все, там, хвальоне, оце інвертор якийсь собі придбати. Але зараз я бачу, дивлячись назад, у минуле, я бачу, що я сильно дуже недооцінював, і навіть зневажав його, можна так би мовити. І зараз я бачу, що ця штукенція дуже навіть корисна, варта уваги моєї і вашої теж. І тому я от вирішив таке відео зробити, бо багато хто думає, без інвертора ніяк не обійтися, чи без якогось контролера. Все чудово можна обійтися, без цього потрібні тільки сонячні панелі. І так, от найперше, головніше таке питання, яке було у багатьох моїх глядачів, ефективність мого контролера. Чи він вибирає оту всю електроенергію, що можуть видати панелі. Ну і я подумав оце, а чому б мені не зрівняти це все? Давайте порівняємо і зараз побачимо. Як, наприклад, ось я знайшов 4 калькулятори сонячних електростанцій, в інтернеті, там, де показується, скільки вичитується 8 кВт, у мене 8 кВт сонячна електростанція, має виробляти електроенергії за місяць. І я взяв 3 весняних місяця цього року. 3 весняних місяця, ну, там, звісно, на різних калькуляторах цифри трохи були різні, десь в межах 10% різнилися. Ну, я середню вивів, це 730 кВт березень, квітень 900 кВт мала виробити така сонячна електростанція на 8 кВт, і в травні 1100 кВт-годин. Моя сонячна електростанція на 8 кВт, і це ще треба що врахувати, що я дуже важливо вважаю, що ці всі калькулятори, вони враховують оптимальний угол і повернення панелів строго на юг, строго на південь. О, хоча там на трохи на південний схід краще, чуть-чуть краще буде, трошки більший виробіток за счет того, що з утра. О, а в мене моє поле розділене на дві частини по 4 кВт, одні 4 кВт дивиться на південний схід, другі 4 кВт такі самі по потужності все дивляться на південний захід. Я це зробив для того, щоб в мене була електроенергія цілий день. Цілий день у мене було достатньо електроенергії і вранці, і ввечері на приготування їжі, бойлер, опалення, ну, все, що мені треба, щоб мені вистачало. Днем і так вистачає. Як їх і не розташуй, типу, хоч їх на землі поклади ті панелі, вони будуть давати нормальну енергію в день. О, скільки ж виробив мій контролер? До речі, ви всі ці цифри можете звірити, якщо не вірите, подивитесь, я кожен місяць викладаю звіт, скільки моя сонячна електростанція виробила електроенергії. Заходьте на канал, дивіться, там в кінці березня є відео, в кінці квітня і в кінці травня теж є відео. І так, в березні моя сонячна електростанція виробила з моїм примітивним саморобним релейним контролером 720 кВт-годин. Мала б виробити 730. Мала б. 10 кВт різниці. Товариші, 10 кВт різниці. Хвальоний МППТ інвертор і мій саморобний примітивний контролер, який я зараз ще покажу, що він состоїть. Якщо хто ще не бачив, то ви аж здивуєтесь. Далі, квітень. Квітні, правда, менше. Виробила 650, хоча б мала 900. Але це із-за того, що квітень просто був темний. Він був дощовий, там мало було сонця, багато було хмар. Зате в травні моя сонячна електростанція виробила 1020 кВт-годин, хоча по калькулятору мала б 1100 виробить кВт-годин. 1100, різниця, як ви бачите, навіть менше 10%. Але
Це ще те, що я у травні, і, до речі, я це казав в травневому відео, можете передивитися, якщо не вірите, що в мене ще там день чи два чи три я вимикав сонячну електростанцію на опалення, бо просто вже було в травні жарко, в деякі дні було, хоч він і холодний був травень, але інколи було сонечко і були такі досить теплі дні, що вже ну просто жар, я і вимикав. Якщо б я не вимикав і вибирав всю електростанцію, всю електроенергію своїх панелів, своїм цим контролем, то я впевнений, що я вибрав 1100 кВт, це точно, точно, гарантовано. О, от і тепер дивіться, майже все совпадає. 720-730 за березень, квітень трохи не совпадає, бо він був темний, і травень теж 1020-1100. Ну, я ж кажу, що якщо б я повністю вибрав, то теж було 1100. І навіщо тепер я питаю мені той МППТР? Я, якщо раніше, я ще стремився до нього, да, от планував, мріяв купити, потім БУшний, ну, бо воно дороге. Все ж таки, ця річ дуже дорога. Як не крути, навіть БУшна ця річ дорога. О, а тепер я бачу, ну, мабуть, це просто із-за цих стандартів, що от всі так роблять, от і мені от хотілося оцей інвертор. Зараз я бачу, що він мені взагалі-то і не потрібний. Ну, взагалі не потрібний. Те, що там в мене потребує 220-50 Гц синусоїду, у мене прийшла квитанція за останній місяць на 66 гривень. Спожив, уявляєте? А от якщо б я іще б до цієї цифри додавити електроплитку, яку взяла на себе сонячна електростанція, бойлер і опалення інколи я включав в цьому місяці, то це було б 300, мабуть, 66. Ну, 300 точно. Так що по ефективності, оце те, що мені більше всього закидали, деякі глядачі, що він не вибирає. Все він чудово вибирає. Тим більше, що у нього нема ніякого преобразування, ну як воно називається, ну ви зрозуміли, оце трансформації нема, нема втрат ніяких. Весь мій контролер це ось. Оце кожна ступенька, оце мого контролера. Це реле напруги, контролер заряда, розряда акумуляторної батареї виставляє. Ну, він трохи не такий, ну, приблизно такий. Там дві кнопки. Ну, я його просто взяв, от такий, похожий, щоб показати. І от такі твердотільні реле. Твердотільні реле на 40 ампер, силові на 12-250 вольт, це силовий вход, контроль 5-32 вольта, включення, виключення, вимкнення, включення і т.д. Оцей весь мій контролер. Далі, от, слідуючий пункт, от я взяв надійність, да, написав, от після ефективність я вже вам довів, да, що мій контролер досить ефективний і я вважаю недооцінений. Навіть мною був він недооцінений. Надійність, от дивіться, надійність, да, беремо надійність, от 5 от таких ступенек. Якщо виходить з ладу або це реле твердотійне, або це, у мене перестає працювати тільки одна ступенька. Не може такого бути, що вийшли всі ступеньки одночасно з ладу. Та це нереально, навіть теоретично нереально. Може вийти з ладу або це реле, це вже в мене було, або це. Такого ще в мене не було. Всі ці реле, що я купляв, 5 штук, вони так до сих пір і клацають. Не заклацались. До сих пір ще не заклацались. І остальні ступеньки, це 4-5 остальних ступеньок, бо перша в мене не виключається, вона просто напряму на бойлер підключена. Вони залишаються справно працювати так, як і вони раніше працювали. І вони просто беруть на себе оцю нагрузку цієї ступеньки. Все. І все, більше нічого. Так що надійність, я просто потім пішов, там замітив, ага, в мене щось це реле не світиться, тут індикатор, якщо воно працює, воно світиться. Не робить щось, да, о, замінив, все робить. Але продовжує працювати, у мене не все стало там, ай-яй-яй, все не працює. Ні, він завжди буде працювати. Ремонтабельність, далі, теж немаловажний фактор, ремонтабельність. От ремонтабельність, от подивіться сюди і скажіть, що тут ремонтувати. Оце, якщо поламалось, його просто викинув і поставив друге. Воно на Аліекспрес стоїть щось менше 200 гривень. Щось, ну, може зараз долар трохи виріс, то може за 200 вже гривень ця штукенція стоїть, реле напруги. І оце я брав в Україні.
ЦНК Яровські реле твердотілі, теж, здається, щось по 200 чи 200 з лишнім гривень. Уже точно не пам'ятаю. Якщо це виходить з ладу, його просто викидаєш. Хоча дехто мудряється якось ремонтувати їх. Ну, я ще не вмію. Або це ж ремонтабельність абсолютно. Я ж кажу, це школяр, це не те, що школяр. Це, мабуть, дитина з дитячого садку може оце зібрати, оце підключити, сконтактувати і все буде працювати. Простота. Далі йдемо. Простота. Це ну, простіше контролера з такою ефективністю, ну, яка дорівнює навіть МППТ, як ви побачили, да, що навіть може коректувати, конкурувати з ефективністю МППТ контролю. Я вже не кажу про ПВМ чи там ще щось інше. Навіть за таким. Теж дуже велика, і це при цьому, і при всій цій простоті, подивіться, це взагалі нічого. Я просто виставляю там напругу, ну, дивіться, там плейлисту, я зараз не хочу це повторювати, як воно працює, як там виставляється, воно у вас в процесі, ви там його все це змонтуєте, вже далі будете виставляти, яку хочете. Напругу включення, виключення першої, другої, третьої, четвертої, п'ятої ступеньки, набирати якісь нагрузки під вашу сонячну електростанцію, на першу треба менше, на другу трошки більше, на третю ще більше і так далі. О, це, я думаю, зрозуміло. І дешево. От все це, оцей контролер, я ж вже сказав, от дешевізна цього контролера і з його ефективністю, я ж кажу, оце одна ступенька, це, ну, грубо говоря, 400 гривень, одна ця ступенька. Я раджу їх робити не менше як 5, хоча можна і 3 зробити, можна і 4 зробити. Чим буде краще, чим більше. Чим більше цих ступенек, тим у нас менше цих клацаній, а цей контролер більш так би мовити, коректно працює і тримає напругу в меншому діапазоні. Ну, якщо, наприклад, зробити 3 ступеньки, у вас там буде напруга підтримуватися від 170 до 230. Ну, наприклад, я кажу. Якщо вже 4 ступеньки, вже буде десь 190-220. Якщо 5-6 ступенів, то там взагалі буде різниця 20 вольт всього-навсього. І це, воно, як ви бачите, з виробітку електроенергії за місяць не дуже впливають ці скачки. У мене буває 180, у мене буває 220, і навіть 225, і навіть 230. Але потужність в сумі, я так дивився, ну, зрозуміло, да, що якщо більше включилося ступенек, значить більший ток, але менша напруга. Якщо менше ступенек включилось, значить більша напруга, менший ток. Але в сумі потужність, яку показує ваттметр, там різниці буквально якісь десятки, ну, може, сотня, 200 ватт там різниця. Там, ну, зовсім незначна різниця між оцими скачками отак туди-сюди. Так що тримати напругу в таких межах так плюс-мінус 5 вольт, ну, немає ніякого сенсу. Ну, МППТ так робить, да, він шукає буквально оцю точку до дуже точно до 1 вольти, там, може, до 10 вольт. Я не знаю, як воно працює, це МППТ. О, але я подивився з свого досвіду користування, що це не потрібно. Там, я ж кажу, приблизна потужність все одно йде однаково, що там 190 вольт, що 220, я вже це побачив по своєму контролеру. За роки його використання, я ж кажу, вже не один рік. Тому я й вирішив зробити це відео. Я вважаю, що цей контролер, навіть я сам недооцінював і навіть його, можна сказати, зневажав, так би мовити. Що воно таке, фу-фу-фу, казав навіть, що таке не треба робити. А тепер я подивився на нього зовсім по-іншому, і я раджу всім отаке. Краще, на мій погляд, краще, якщо у вас є якась сума грошей, от така обмежена сума, да? Ну, всіх вона, мені здається, обмежена, то краще купити більше панелів, електричних панелів, те, що робить електроенергію, те, що переробляє, трансформує його там кудись. Оце накуплять, я вважаю, нема сенсу ніякого. Воно тільки, це все КПД, воно сложно, воно ламається, воно все гріється, втрачає ту електроенергію, ну, саме головне – це панелі. Це панелі, які генерують електроенергію. Я вважаю, краще їх більше купити, чим купити там три панельки, але зато інвертор хороший і акумулятори. О, ну що можна мати з трьох панелів? От я пішов по такому шляху, я купив аж 8 кВт панелів, о, і
Тепер мені, я можу сказати, що мені вистачає на все. Практично завжди на все. Я вже казав, коли мені вистачає, коли мені не вистачає, повторюватися не буду. Так що раджу, отакий контролер, ще раз покажу, тут нічого сложного нема. Це і весь контролер, бачите? Це все з'єднати, я не знаю, це кожен зможе. Раджу, мій досвід показує все надійно, це ефективно, це ремонтабельно, просто, дешево, доступно для всіх. Ну от і все. Всім до побачення, дякую за увагу.